Всім привіт! Сьогодні модна Сузір'я розповість вам про моду, стиль і не тільки. З вами я, ваш фешн-експерт Даша Старікова. Знайомтесь, сьогодні мій стиліст Діана Чернявська, багаторазовий призер та чемпіон Харкова та України з перукарського мистецтва. З Діаною Чернявською я познайомилась на знімальному майданчику рекламного ролику журналу «Автоледі». Мені дуже сподобалось з нею працювати. Спочатку хочу спитати тебе, як твої успіхи на 20-му відкритому чемпіонаті України з перукарського мистецтва? Так, Діана нещодавно брала участь у чемпіонаті України з перукарського мистецтва, що є важливою подією у творчому і професійному зростанні стиліста. Полюбити парикмахерское искусство не так-то просто, но когда принимаешь участие в конкурсе, ты видишь свой результат. Сегодня 7-й раз принимаю участие в чемпионате, и из них 4 раза уже победила, стала призером Харькова. Сегодня я участвую в номинации, которая называется «Мужская авторская работа», «Мужская авторская стрижка и укладка». Это впервые я участвую в этой номинации и надеюсь получить победу. Мне очень нравится работать с Дианой, так как она превосходный мастер. Мне очень приятно то, как она делает укладку и вообще, в принципе, следить за ее работой. Видно, что это настоящий мастер, который предан своему делу и своему искусству. Всегда обожала мужские стрижки. Мне кажется, на мой взгляд, очень красиво всегда получалось в салоне. Очень красивые работы. Всегда было абсолютное преображение моих клиентов. Очень рада, просто очень счастлива сегодня выступить в качестве мастера, который соревнуется среди мужских номинаций, мужских форм красивых. Это очень важно, посещение семинаров, участие в конкурсах, в чемпионатах. На чемпионате Украины я выполняла авторскую мужскую стрижку, которая вошла в тройку лидеров и завоевала бронзовое место и стала бронзовым призером Украины. Расскажи нам про тренды этой осени в заческах и макияже. Сейчас в тренде этой осенью абсолютная натуральность. Вот как у тебя такой нюдовый, очень красивый макияж, который очень подходит нам сегодня для съемки. Вот, в прическах сейчас очень модно. Это грани, как геометрия, космос полностью. Вот красивые на зажимах все прически, на объемах. А самое главное, мода мода, но самое главное, чтобы подходило человеку, чтобы шло. Дещо незвичайний образ. Зазвичай я так не виглядаю, але тим і цікава мода, щоб спробувати щось новеньке, подивитись на себе з іншої сторони. Зачіску та макіяж ми зробили, прийшов час перевдягнутися в осінні луки. Нещодавно я повернулася з Європи і хочу розповісти вам про останні модні тенденції, які можна побачити прямо на вулицях європейських міст. А саме мова піде про стиль casual. Незабаром зима і хочеться чогось теплого і м'якенького, як зимовий светр. Але це зовсім не значить, що треба надавати перевагу сірим і нудним речам. Давайте додамо яскравих фарб у повсякденне життя. Одним з головних елементів гардеробу холодного періоду є светр. Отже, основні тренди цієї осені ми покажемо прямо зараз. Зараз ми оберемо такий одяг, який буде піднімати настрій і собі, і оточуючим. Популярним вже декілька сезонів є светр оверсайз. Вільний одяг виглядає дуже стильно. В ньому я почуваю себе такою тендітною. Подовжені светри. Дівчата обирають їх за трендовість та комфорт. Скорочений светр теж актуальний у цьому сезоні.
Враховуючи силует, допоможе виглядати гарно і жіночно, підкреслить фігуру. І ось вечірній варіант. Стильний і стриманий. Новація цього сезону. Мода не тільки робить жінок красивими, а ще дає їм впевненості у собі. Ів Сен Лоран. Слідкуйте за модою та будьте щасливі. З вами була Даша Старікова та програма «Модне сузір'я». Пока-пока! У магазині «Класика». Светри, светри та ще раз светри. На будь-який смак. Від 500 гривень. Вулиця Данілевська, 24А. Стиліст програми Діана Чернявська.